Хто зцілитись, хто попросити, а хто просто подякувати. Цього тижня чудодійна ікона Призрина Смирення нарешті прибула на Закарпаття. Тож кожен, хто її чекав, зміг особисто не тільки побачити, а й переконатись в силі святого лику Богородиці. Ні, навіть нічого просити, у мене все є. Просто от хочеться цієї благодаті. Цього, ну, бачите, як, що робиться, скільки людей, так приємно. Всі як одна велика сім'я. Є багато фактів, які записані в Іонівському монастирі, і багато людей свідчать про її допомогу. Вона чудотворна, зціляє людей. Кожен хоче поклонитися Пресвятій Богородиці. Чудо, що ми живемо на цій землі. Боженько дає благодать нам. Сама ж історія ікони і справді дивовижна. 24 роки тому ігумен Даміан звернув увагу, що фарби ікони потемніли, та вирішив запросити реставраторів. Коли ж рама зі склом була знята, майстри побачили, що тональність фарб залишилась незмінною, а на склі зі зворотного боку явився дивовижний сріблястий відбиток, який в точності повторював силуети Богоматері і немовляти. Смиренний чоловік, хоча й привищий посвідь тому в оквірі очі його. Вперше в історії Закарпаття ця ікона, цей чудотворний образ, список ікони Божої Матері Призрина Смирення відвідує Закарпатський наш благодатний край. З благословення Блаженнішого Митрополита в цей час неспокійний для нашої держави, всі чудотворні ікони, які є в Україні, вони зараз шествують по всій території нашої рідної української землі. У своїй промові архієпископ Феодор заявив, що в цей день особливо проситимуть Богородицю про чисте небо над головою та мир в країні. Ми благати будемо молити Божої Матері сьогодні особливо. Напевно, кожну людину, як священнослужителів, так і мирян, буде головне прошення і головне прохання, щоб Матір Божа благословила нашу землю миром. Вже 4 липня чудотворну ікону зможуть побачити і жителі Мукачева. Ну а далі святий лик попрямує до Перечина, Воловеччини та Іршавщини.